В Білій церкві з 13 березня відновили роботу тролейбусного управління. Працюють тролейбусні маршрути номер 1 та номер 4. Проїзд для всіх громадян у тролейбусах безкоштовний. Відсьогодні також почали працювати автобусні маршрути номер 11 та 19. Розглядається можливість запуску інших маршрутів. Враховуючи, що велика кількість автобусів задіян для перевезення та евакуації біженців, просимо з розумінням поставитись до певних незручностей. Шановні керівники підприємств, ті, хто відновили роботу, прошу, враховуйте комендантську годину, а також рух громадського транспорту по місту. Щодо навчального процесу. Рішення виконавчого комітету подовжено канікули на цей тиждень. Онлайн-навчання відновиться у наших школах з 21 березня. Навчальні заклади нададуть учням та батькам інформацію, як саме буде організовано освітній процес. Шановні жителі нашої громади, міська влада допомагає у забезпеченні комунальних та приватних аптек необхідними медикаментами. Аптеки працюють, і жителі можуть придбати ліки першої необхідності. Звертаюсь до громадян, якщо ви виявляєте суттєве завищення цін в аптеках, просимо телефонувати до центру оперативного реагування. Ми будемо вживати необхідних заходів. Маю зауважити, що попри все, життя продовжується. В Білій церкві за 19 днів війни народилося 82 немовлят, 43 хлопчики та 39 дівчаток. Віримо в перемогу та Збройні Сили України. Слава Україні!